Дорогі діти, вітаємо вас з першим днем навчання. Бережіть себе, навчайтесь, старайтесь. Нехай завжди буде інтерес до навчання і досягнення нового. Добра вам, успіхів, позитивних результатів і досягнення великих висот. У кожного свій фронт. Ми захищаємо, ви навчаєтесь. Пам'ятайте, ми тут заради вас, заради вашого світлого, мирного майбутнього. Слава Україні! Героям слава!